Невимовно дякую, дорога туристична родина. Ми з Іриною Черниш є випускницями так само колись курсів екскурсоводів, тому сьогодні поправимо теж з вами. І завдячуємо, Ірочка, можна я не лише від себе буду говорити? Завдячуємо так само кожному з вас, тому що серед вас багато наших наставників, наших вчителів. Дякую і дякуємо вам за науку, за натхнення, за вашу харизму, за те, що ви нам передали ось це величезне бажання розповідати все найкраще, що має наш рідний край Полтавщина. Іра передає знання туристам. Ви всі модернізуєте молоде покоління екскурсоводів. І зараз так радісно, що так тут і молодь з'явилася. Тому я дякую вам, що ви даєте натхнення творити і популяризувати і Полтавщину, і кожного з вас. Дякую.